Першим освітянським об'єктом поїздки голови ОДА став дитячий садочок у Рожнові. Це, до речі, один із найбільших сільських дошкільних закладів Прикарпаття. Тут вже діє 6 груп, а з добудовою нового приміщення планують відкрити 7, каже директор дитсадка. В садочку зараз виховується 163 дітей у 6 групах. Групи є відносно переповнені, також у нас ще дітей від 3 до 6 років, 73 є на черзі. Тому виникло питання про розширення мережі місць і добудови ще одної 7 групи. Для того, щоб ми відкрили групу, у нас було приміщення літньої веранди, яке ми переобладнали, і добудовуємо ще санвузол і гардеробну кімнату. Кошторисна вартість проєкту добудови дитсадка – майже 700 тисяч гривень. Всі кошти будуть освоєні ще цього року. Далі Олег Гончарук відвідав Хімчинську школу. Тут навчаються понад 400 дітей. У приміщенні замінюють вікна на енергозберігаючі. Дізнавшись про те, що не всі будуть замінені, голова ОДА дав доручення допрацювати це питання. І всі вікна мають бути готові до зими. Бачимо школу, в яку поставлені вікна за рахунок обласного бюджету. Є маленькі дріб'язкові роботи, які треба закінчити, це відкоси, для того, щоб війти в зиму. Ми бачимо необхідність забезпечення комп'ютерних класів. Зараз ми про це теж будемо думати, як до кінця року зробити поставку. Забезпечення мебелью, навчальні класи. Тобто є така прекрасна школа і, як це говориться, Бог вплів для того, щоб дітки могли гарно навчатися. Відтепер в школі є новий дах, його встановили за кошти обласного бюджету. Буде допомагати навчальному закладу і не далі. Звернув увагу очільник Прикарпаття і на місцевий дитячий садочок. Він потребує ремонту. Олег Гончарук зазначив, що дошкільнятам в області приділяють чимало уваги. У цьому році 1800 діточок вже отримали можливість відвідувати садочки, а до кінця року ще 500 хлопчаків та дівчаток матимуть нагоду прийти у нові дитсадки, зазначив губернатор. З Косівщини Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї».